Псевдореспубліки Донбасу мають бути ліквідовані, Курт Волкер про Мінські угоди. Загадкове отруєння, колишній російський розвідник при смерті у Британії, лавини в Альпах і спецтехніка на шляхах Європи накрили потужні снігопади. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини, я Ольга Бондарчук. Добрий день. Трагедія у Бердичеві. В одному будинку померло 8 людей. 2 дорослих, їхні діти та онуки, 3-річний хлопчик і дівчинка-немовля і навіть 2 сусідки. Ознак пожежі у помешканні не виявили. Фахівці розглядають версію отруєння чадним газом, адже кімнати опалювали дровами. Слідство триває. Сьогодні і завтра у Бердичеві оголосили жалобу. Усі святкові заходи скасували. По приїзду було встановлено, що сама груба, яка отоплює приміщення, була перекалена, тобто вона критично знаходилась в дуже гарячому стані. Основна причина – це порушення правил пожежної безпеки. Жодного обстрілу не зафіксовано в зоні АТО від 16-ї години вчорашнього дня. Натомість перемир'я бойовики порушували напередодні зранку. Зафіксовано 3 ворожих обстріли. Окупанти вели вогонь, по щастю, на Луганщині, Троїцькому і Новотроїцькому на Донеччині. Одного бійця поранено. Нагадаю, тристороння контактна група домовилася у Мінську про повне перемир'я з 5 березня. Українські армійці не надто вірять у миролюбність агресора і зміцнюють оборону. Із Зайцевого матеріал наших кореспондентів. Ну там 50 метрів до них. Селище Зайцеве, фактично, це передмістя Горлівки. Лінія фронту тут проходить по вулицях. 2/3 населеного пункту контролюють українські солдати, решту – окупанти. Відстань між укріпленнями сторін мінімальна. Можна докинути навіть ручну гранату. От видно їхні бойниці зразу. Буквально 1,60 метрів у цього грубки. Хлопці кажуть, бойовики затихли. Бійці пов'язують це з черговим перемир'ям. То по нас вони вже щось перестали стріляти. Та чи довго триватиме таке затища? Українці не вірять, що бойовики дотримуватимуться цілковитої тиші. І останні підтверджують це. Стрілкова зброя? То що це? Напередодні російські найманці 4 години обстрілювали Зайцеве. Від займистих набоїв згоріла одна хата. Ворог застосував майже увесь свій арсенал. Мовчала хіба що важка артилерія. РПГ, ДШК, ПКМ, АК. Ну, міномети б'ють аж у село. Сюди в ним то мала відстань, що вони своїх не зачепили. А нещодавно 2 ворожих диверсантів зробили навіть вилазку. Підповзли до наших позицій, хотіли закидати гранатами, та наші їх засікли. Ну, підспустили ще на ближню типу відстань, щоб краще влучити. І один утік, а другий вже не встиг. Втемнік подивився, не втемнів теплік. Побачив, дав бой. Військові просять на позиції працювати дуже хутко, бо ворожі кулі прошивають геть усе. Шмат заліза, що закриває бійницю, немов решето. Навіть мішки з піском не витримують. Степан каже, ця пробила бруствер, просвистіла над вухом і врізалася в глиняну стіну. Ще гаряча була, мабуть. Так, ще яка гаряча. Під час відносного затища обидві сторони зміцнюють позиції. На тому боці чутно гуркіт ворожої важкої техніки. Чути, що і гусенична техніка, типу БМП, щось прогривається, і деколи привозять, під'їжджають Урали, якісь там, може, то боєприпаси підвозять, там щось таке. Тож і наші солдати не розслабляються. Кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Ігор Левонок, Андрій Костюк, Сергій Байдала з Донеччини. Новини телеканал «Інтер». Мінські домовленості передбачають розпуск самопроголошених республік на Донбасі і відновлення територіальної цілісності України. Про це у своєму твіттері написав спеціальний представник Держдепу США у справах України Курт Волкер. Небажання розформувати псевдореспубліки означає нехтування Мінськими угодами, наголосив представник Держдепу. Таку думку він висловлює вже не вперше. Раніше Волкер заявляв, що створені Росією окупаційні ДНР та ЛНР мають бути ліквідовані, оскільки не відповідають Конституції. Міністри закордонних справ Балтійських країн закликали Вашингтон серйозно поставитися до загроз з боку Росії. Очільники МЗС напередодні зустрічалися з американськими високопосадовцями, зокрема із держсекретарем Рексом Тілерсоном. Міністри поділилися своїми побоюваннями щодо гібридної загрози для Заходу з боку Росії. Більш детально це питання планують обговорити 3 квітня на саміті у Вашингтоні.
Ми завжди наголошуємо, аби наші колеги та союзники у Європі не були наївними, а сприймали все більш реалістично і нарешті збагнули, що розмови про діалог із Росією, звісно, важливі, але не тоді, коли цим терміном прикриваються і напускають туману, аби не робити нічого. Ми спостерігали за останні 2-3 роки напади на демократичні держави, яких світ не бачив із 1930-х і 40-х років. Бачили, як наші національні демократичні основи підриваються через соціальні медіа, через фейкові новини, через вплив грошей. Дуже важливо, щоб ми боролися спільно. Санкції проти Росії скасують тільки після того, як Москва припинить втручатися у політику інших країн. Такі умови озвучили в американському Сенаті. Представник від штату Аляска Деніел Саліван наголосив, що зняття санкцій напряму залежить від дій російської влади. І, можливо, лише якщо Москва відмовиться від спроб підірвати демократію США і не втручатиметься у внутрішні справи інших держав, зокрема України. Нагадаю, тиждень тому глава Мінфіну США Стівен Мнучин заявив, що нові антиросійські санкції запровадять уже в найближчі 30 днів. У Великій Британії отруїли колишнього співробітника ГРУ Росії полковника Сергія Скрипаля. Зараз він у відділенні інтенсивної терапії. Медики борються за його життя. Сергій Скрипаль тривалий час працював у головному управлінні російської розвідки, але згодом його звинуватили у державній зраді і шпигунстві на користь Британії. Засудили на 13 років. Своє покарання він до кінця не відбув. Скрипаля обміняли на російських шпигунів у 2010-му, і він переїхав до Великої Британії. Напередодні його разом із супутницею напівпритомним доправили до лікарні. Медики в обох діагностували отруєння невідомою речовиною. Поліція почала розслідування. Я саме поверталася з роботи і проходила повз пару, яка сиділа на лавці. Це був чоловік похилого віку і молодша за нього жінка. Вони дивно поводилися. Чоловік дивно рухав руками і дивився у небо. Дівчина прихилилася до нього, ніби заснула. Очевидно, знепритомніла. Я подивилася на них, злякалася і відійшла. Тепер переживаю через це. Треба було, звичайно, набратися сміливості і спробувати допомогти їм. У Берліні обурені рішенням «Газпрому» розірвати газові контракти з Україною. Про це заявив прес-секретар уряду Штефан Зайберт і закликав обидві компанії виконувати рішення Стокгольмського арбітражу. Йдеться про те, що російський постачальник повинен виплатити «Нафтогазу» 2,5 мільярди доларів за недопоставлене паливо і дотримуватися умов договору. В ЄС вважають за краще не втручатися у суперечку «Нафтогазу» і «Газпрому», принаймні поки що. Таку позицію Єврокомісія оприлюднила на брифінгу речникам на Кайса Ітконен. Каже, там стежать за ситуацією і чекатимуть наступних кроків України і Росії. Проте запропонували послуги посередника на переговорах за бажанням сторін. Між тим, газова криза минула, заявили у кризовому комітеті при Міненерговугілля. Там повідомили, що відзавтра завершують усі заходи за заощадження палива. Мовляв, ситуація стабілізувалася після того, як «Нафтогаз» закупив додаткову партію у Польщі. Втім, газові канікули в Україні скасували не всюди. У Дніпрі, Харкові і Черкасах діти до школи так і не пішли. Чому чиновники відмовились поновити навчання, дивіться далі. Котельні у навчальних закладах Дніпра і досі працюють у режимі економії. Це теплопункт 42-ї школи. Від п'ятниці тут прикрутили вентилі, знизили температуру у батареях та скоротили споживання газу на 30%. Економлять приблизно 100 кубів на добу. Температура зараз у мене 43 градуси на виході. А до розпорядження? До цього було 50-45. До розпорядження було 400 кубів в сутки, а зараз 300. На дворі мінус 4, а в класах стовпчики термометрів показують плюс 20. Та кабінети порожні. Директор закладу каже, щойно отримали розпорядження про скасування занять, сіли на телефон. Обдзвонили батьків, скасували харчування на ці дні. Було проведено коригування навчальної програми, календарних планів. Це досить такий великий обсяг роботи. Було поставлено до відома організацію, яка здійснює харчування наших учнів. Та у суботу отримали новий наказ від Міністерства освіти. З понеділка навчання поновити. Але у місті вирішили ослухатися. Школи – це безперервно діючий механізм. Це питання, не забувайте.
Это все работники, это родители, которые понимают, что завтра он пойдет на работу, а ребенка отвезет в школу и так далее. Но по этому поводу, что, ребята, извините, так сказать, но мы ж не, ну как сказать, это ж не кукольный спектакль, понимаете, сейчас иди, потом не иди. І хоча діти вдома, вчитися продовжують. Завдання отримують по інтернету, вчителі ж на роботі. Ми перевіряємо зошити. Крім того, прийшли результати всеукраїнського конкурсу «Sunflower» з зарубіжної літератури. То я розписую дипломи. Котельні в школах працюватимуть в режимі економії до 12 березня. На той період, поки дітей не буде в школі, буде зберігатися режим мінімального потреблення газу. Є умови для різних котелів. Температура теплоносителя не повинна понизитися до ніже, ніж 40 градусів, ну, тому що інакше можуть бути необратимі наслідки. На Дніпропетровщині школи відкриються 12 березня, а от дитячі садки працюють у звичайному режимі. Олена Медалюк, Євген Конецов, новини телеканал «Інтер», Дніпро. Сам на самі з недугою. Онкохворих в Україні не забезпечують необхідними ліками. Не вистачає медикаментів навіть із національного переліку препаратів, затвердженого Кабміном. Чому українці змушені купувати своє здоров'я? Про це далі. Лікуватися не можна померти. Де поставити кому в цьому реченні залежить передусім від фінансового становища самого онкохворого. Ситуація, де повністю бремя фінансове лічення рака переложено на пацієнтів, така тільки в Україні. Щоб зняти з пацієнтів цей фінансовий тягар, МОЗ оголосив спеціальну програму – національний перелік медпрепаратів, у якому визначив ліки, життєво необхідні для тяжкохворих. За задумом, купувати їх повинна держава. Але ось у лікарнях на ці медикаменти справжній дефіцит. Держзакупівлі становлять усього 15%. На даний момент в онкологічних диспансерах немає препаратів за 2017 рік. Навіть деякі препарати не поступили за 2016 рік. Навіть ліки, які в онкодиспансери надійшли, уже застарілі, кажуть громадські активісти. Закупити ж аналоги у лікарнях не мають права, оскільки у переліку МОЗу вони не вказані. У міністерстві натомість запевняють, препарати ефективні, і вони готові купити ще ефективніші, але лише після того, як придбають ліки зі списку. Однак наразі, мовляв, немає грошей навіть і на них. Ні в одній області ніколи у нас не було поняття 100% покриття пацієнтів ліченням, навіть тих, хто входять в цей нацперелік. Поки ми будемо реформувати і произносити чудесні речі, о тому, що тендери будуть, тендери пройдуть, люди просто гибнуть від того, що вони переривають лічення. Про цю історію ми розповідали ще минулого місяця. У Наталії 4 роки тому діагностували рак молочної залози. Вона його перемогла. Але за півтора роки стався рецидив з метастазами у легені, печінку і кістки. Лікування дороге, майже $2000 за сеанс. Грошей у жінки немає, і лікування довелося зупинити. Но вы же сами понимаете, что покрыть 100% всех лекарств, ну, больных, это нереально. Это сказали, что вот этот список, он будет пересматриваться раз в полгода. То есть вот мы ждем, я так понимаю, июня месяца, чтобы Кабмин пересмотрел препараты, которые не вошли в список, и, возможно, он исключит. А поки Наталія і тисячі українців чекають на вирішення бюрократичної проблеми, сподіватися доводиться тільки на себе. Є гроші, є лікування. Немає грошей, немає лікування. Богдан Вербицький, Володимир Самченко, Станіслав Кухарчук. Новини телеканалу «Інтер». На хабарі у чверть мільйона гривень спіймали начальника одного з відділів фіскальної служби на Запоріжжі. Чиновника затримали у кабінеті під час отримання грошей від місцевого бізнесмена. В СБУ кажуть, податківець систематично обкладав підприємців даниною. Зараз суд має обрати для нього запобіжний захід. У столиці затримали наркоділка із товаром на понад 3 мільйони гривень. 27-річний киянин продавав наркотики через закриті групи у соцмережах. У нього вдома знайшли кокаїн, психотропні і галюциногенні речовини, марихуану і зброю. На даний час працівниками управління встановлюється все коло осіб, причетних до збуту наркотичних засобів. Також встановлюється канал надходження наркотичних засобів до міста Києва. Затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі. Сміттєва криза загрожує Черкасам. У деяких районах відходи не вивозять уже тиждень. Біля переповнених баків виростають гори з пакетів і пляшок. За останні кілька місяців обласний центр втретє опиняється у такій ситуації. Чому? З'ясовували наші кореспонденти.
Цей переповнений бак у самому центрі Черкас. Відходи не вивозили більше тижня, кажуть місцеві жителі. Останні кілька днів люди змушені складати пакети біля сміттєвих баків. Ті вже завалені доверху. Через це навколишня територія буквально всіяна пляшками, папером, харчовими відходами та поліетиленом. Я не знаю, за що ми платимо в службу чистоти. Нехай відраховують тоді, якщо така ситуація, немає машиною заїхати. Так машини їздять, а ніхто ж не забирає. І це ж не тільки тут, це ж по всьому місту так. Нещодавно цей майданчик також був переповнений, але тут уже побував сміттєвоз. Баки спорожніли, а те, що в них не вмістилося, тепер турбота місцевого двірника. Замість посипати обледенілі тротуари піском, Анатолій розгрібає завали сміття. Каже, на його території ще три таких майданчики, і роботи там не на один день. Якби вовремя вивозили, то не були б вони повинні. І не було б баків такого мусора, як зараз ви бачите. За вивезення сміття у місті відповідає місцеве комунальне підприємство «Служба чистоти». Власна техніка комунальників вийшла з ладу ще 7 років тому. Відтоді безпосереднім вивезенням непотребу займається субпідрядник – приватна столична фірма. До грудня минулого року проблем з приватниками не виникало, поки у тих різко не почали ламатися машини. У січні керівник фірми пообіцяв, що ситуація докорінно зміниться. 2-3 дні стабілізується, але ж відставання є. Тобто, якщо є відставання, 2-3 дні так швидко, воно за тиждень тільки вирівнюється. Запалу у приватників вистачило лише на кілька тижнів. Із 7 необхідних сміттєвозів у Черкасах працює 2-3 машини, решта на ремонті. Цього разу зустрічатися з журналістами керівництво фірми не побажало. У мерії кажуть, за зрив термінів вивезення відходів приватників обов'язково оштрафують. Це прописано в договорі. Щоправда, після того, як місто саме розрахується з боргами перед фірмою. Через невідповідність законодавства і складність механізму перерахування коштів субсидій, які держава має перераховувати до міського бюджету, ми поки що не можемо повною мірою погасити заборгованість перед цим субпідрядником. Трохи більше 1 мільйона гривень. Приватники пообіцяли не доводити місто до сміттєвого колапсу. До Черкас зі столиці додатково мають приїхати ще 3 справних сміттєвози. Завали непотребу планують прибрати протягом тижня. Катерина Сирокова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. На Запоріжжі крижину з 2 рибалками відірвало від берега і ледь не віднесло у Каховське водосховище. Врятувало чоловіків те, що вони вчасно викликали ДСНС. Зрештою, любителів зимової риболовлі зняли. Допомога лікарів їм не знадобилася. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій закликають людей не виходити на кригу, адже, за прогнозами, попереду швидка відлига і повені. Щонайменше 9 життів забрали снігові лавини у Франції за останні кілька днів. Низка сувів сталася в Альпах та Піренеях. Кілька людей зникли безвісти. Зараз тривають пошукові операції. Через несприятливу погоду уряд Франції закликав лижників та альпіністів не наражатися на небезпеку. Ризик сходження лавин залишається високим. Від снігових заметів потерпає Велика Британія. На сході потяг протаранив величезні кучугури, рухаючись колією. На кадрах здається, ніби локомотив розганяє навколо себе хвилі. На щастя, вагони втрималися на рейках і ніхто не постраждав. Велика Британія вже тиждень у сніговому полоні. Таких холодів Україна не бачила більше 30 років. Через небувалі снігові там і досі з перебоями працює транспорт і зачинені школи. А на боротьбу зі сніговими кучугурами в Мінську відрядили армію. Про це повідомило Міноборони Білорусі у Твіттері. На вулиці столиці з лопатами вийшли 600 військових, бо комунальні служби міста не можуть впоратись з аномальним снігопадом. За 2 доби шар снігу сягнув 40 сантиметрів. Антикомуністичні протести в Чехії. Люди обурені призначенням депутата від Компартії Зденека Ондрачика, головою Державної інспекції Ради безпеки. На цю посаду Нижня палата парламенту обрала його з 3-ї спроби. Після такого рішення мітингувальники вийшли на вулиці великих міст, зокрема й столиці Праги. Розмахували стягами Чехії та ЄС. Деякі тримали плакати «Досить комуністів». За часів Чехословаччини Ондрачик був співробітником Служби безпеки країни і брав участь у розгонах антикомуністичних демонстрацій.
Пар'є, доведеться змінити президента. Чинний керівник, представник Італії Мікела Ніколеці, зазнав поразки на тамтешніх парламентських виборах. У своєму окрузі він поступився суперниці з націоналістичної партії «Ліга Півночі». Президентом парламентської асамблеї Ніколеці обрали у січні. Посаду він мав би обіймати 2 наступних роки. Таке дострокове відсторонення президента у регламенті Пар'є не передбачене. Тож Ніколеці може залишитися на посаді до кінця року, поки не спливе мінімальний термін його повноважень. До 5 зросла кількість загиблих внаслідок вибуху газу у житловому будинку польського міста Познань. І ще 2 людей зараз в лікарні у тяжкому стані. На місці трагедії досі працює пошукова група. Нагадаю, аварія сталася 2 дні тому. За попередньою версією, в одному з помешкань вибухнув газовий балон. Частина 4-поверхової споруди обвалилася. На той момент у ній було 40 людей. Концерт на честь загиблих під час стрілянини в школі американського міста Паркленд зіграє міський студентський оркестр. Виступатимуть музиканти у Нью-Йорку у відомому Карнегі-холлі. Диригент розповідає, зіграти їх там запросили ще торік. Після нападу на школу оркестр вирішив присвятити свій виступ пам'яті загиблих земляків. Нагадаю, трагедія сталася 14 лютого. Ніколас Круг відкрив вогонь по учнях школи у Паркленді. Загинули 17 людей. Непальські монахи взяли участь у найвищому у світі марафоні на висоті понад 5000 метрів. Бігли не заради розваги, а задля благородної мети, що змусило ченців поміняти ряси на спортивну форму. Дивіться далі. Непальське селище Синдхукот. Тут у горах буддійські ченці промовляють мантри, співають релігійних пісень згідно зі стародавніми вченнями. А пізніше міняють чернече вбрання на спортивну форму. Після ранкових молитов 7 буддійських ченців розминаються на лінії старту в повній бойовій готовності. Потім рушають на марафонський забіг. Маршрут – пагорби навколо віддаленого селища Синдхукот у Гімалаях. У такий спосіб сподіваються зробити своє віддалене селище відомим і знайти гроші для відновлення будинків, які 3 роки тому зруйнував землетрус. Ми зрозуміли, що біг відкриває перед нами чимало нових можливостей. Сподіваємося, що командою ми в змозі прославити рідне селище та допомогти йому розвиватися, тому й біжимо. Більшості ченців тільки-но виповнилося 20. Вони дотримуються суворого режиму і щоранку моляться перед тим, як по обіді вирушити на 40-кілометрову пробіжку. Вони щодня завзято тренуються. Вони молоді, в них хороший потенціал. Село Синдхукот розташоване лише за 80 кілометрів від столиці Непалу – Катманду. Проте люди тут почуваються відрізаними від світу. До найближчої школи 2 години пішки, а єдиний магазин у сусідньому селі. Багато буддійських родин відправляють принаймні одного з синів до місцевого монастиря, щоб звільнитися від фінансового тягаря. Там хлопців, як правило, годують, одягають та навчають. Ці ж марафонці мріють про славу і медалі на міжнародних змаганнях. Для справжніх перегонів цього недостатньо. Їм не вистачає технічного спорядження, нормального харчування, навіть придатного для бігу взуття. У Непалі перегони влаштовують щороку. Найвищий у світі марафон починається у таборі Евересту на висоті понад 5000 метрів. Кілька непальських бігунів вже відзначилися на міжнародних змаганнях. Колишній неповнолітній солдат Міра Рай нещодавно здобув першість на шотландському марафоні дистанцією у 52 кілометри і став авантюристом 2017 року за версією National Geographic. Анна Філь, Олександра Шмига, новини телеканал Інтер. У Мексиці поменшало метеликів монарх. Вчені підрахували, що цьогоріч зимувати до країни прилетіло на 15% менше комах, ніж зазвичай. Науковці пов'язують це із торішніми ураганами і штормами. Монарх – це найвідоміші метелики Північної Америки. І на цьому все. А більше новин о 17:45. Вдалого дня і до зустрічі ввечері.